селище Макарів Київської області. Тут точилися одні з найзапекліших боїв за столицю, звільнена від рашистської навали 3 місяці тому. А жителі оговтуються від пережитого досі. Пані Людмила зустрічає нас із двору і запрошує в руїни власного будинку. Як ви себе почуваєте? Погано, болить дуже, спина поясниця, ходити не можу. Бо ховалась від обстрілів у сирому підвалі, який, пригадує жінка, її і врятував. Це нас так розрушило, війна 17 березня, ми тут були, вдома, мама лежача, я встигла вскочити у погреб. Коли прилетіли 2 російські вбивчі. Оце ж такі ці снаряди, ось їх ще підняти не можу. Пані Людмила з мамою і сином, вони троє мешкають у будинку, вижили. От тільки як і головне, де далі жити? Хата зруйнована, тут був вход, що ми входили, криша, стін немає, вікон немає, криша зруйнована, от ванна зруйнована, от зруйнована літня кухня, хліб зруйнований. Ця світлина, прикутою до ліжка жінки в руїнах власної оселі, облетіла увесь світ. На ній мати пані Людмили Віра Антонівна ночує ледь не просто неба. А колись це була веранда з вікнами і дверима. Зараз від неї залишився тільки дах, який підперли кількома дерев'яними стовпами. Оце мама тут лежала, на цьому дивані. Кажу, мамо, йдемо, а вона каже, я не піду. О, то я готовим одіялом її вкривала, хустками одягала. Поки разом з волонтерами не розчистили вцілілі кімнати від завалів і осколків. Не плач, давлення підніметься. Не плач, мамочко. Тут страшне, що робилося. Це цей потолок оббивали, тому що не можна було сюди перейти. І найбільша допомога зараз від благодійників. Спеціальна комісія оцінила збитки. Був у пані Людмили вдома і сам Верховний комісар ООН Філіппо Гранді, і пообіцяв узяти відновлення її житла під своє крило. Від місцевої ж влади жінка отримала будматеріали. Брезенти і плівку мені дали. А на цю плівку, щоб це, навіть не дали оці ці досточки, щоб позабивати. Та історія цієї сім'ї – одна із тисяч. Стільки мешканців Макарової громади постраждали від рук російських терористів. Що стосується приватних домогосподарств, приватних будівель, то їх по нашій Макарівській громаді зруйновано 585. 2095 приватних будинків зазнали пошкоджень різного ступеню. 60 багатоквартирних будинків зазнали ушкоджень різного ступеню, 2 з яких не підлягають відновленню. І у кожного мешканця були своє. В пані Віри розпач через 4 спалені ущент сараї. Саме обідно, що кури на моїх глазах погибали, а я не могла, бо шифер вже горів і стріляв, лопався. Я не могла навіть відкрити форточку. Жінка мешкає сама і сторонньої допомоги немає. Просить. Мені хоча б сюди лаги поставити, щоб накрити його як-небудь, бо погреба, там можна буде пользуватися ним, якщо ремонт зробити. Сусідка, пані Людмила, також самотня. В її будинку через обстріли повилітали всі шибки. Згорів паркан і гараж дотла. Плівку на віконні рами натягнув онук, з іншим змушена справлятися власними силами. Осколок якийсь. А тоді я це знайшла, так і перемонтувала отако. Розраховуєте на якусь підтримку, що допоможуть вам? Розраховую, звісно, а як воно вийде, як багато ж нас. А ресурсу немає. Бо чимало підприємств утратили, бюджет не виконується, розповідає макарівський селищний голова Вадим Токар. Громаді до снаги допомогти лише через донорів, волонтерські і релігійні організації. А ще надія на державу. Зокрема, вже робиться поточний ремонт, це за кошти державного резервного фонду, це не за кошти місцевого бюджету. Ми проводимо регулярно зустрічі з міжнародними партнерами, з фондами, які обіцяють допомогти, але конкретики поки що мало. Уряд виділив на відновлення інфраструктури Київщини 400 мільйонів гривень. На поточні роботи – заміну вікон, дверей, покрівлі, ремонт доріг. 280 об'єктів уже відновлено. Зараз в нас йде розмова щодо виділення коштів урядом на капітальне відновлення. Хочу сказати, що обласна рада, ми вдячні депутатам за те, що вони погодились з нами прийняти програму відновлення приватного сектору. Крім того, на минулому тижні з обласного бюджету виділили кошти окремо на громади Київщини.
на Ірпінську громаду 25 мільйонів гривень, на Макарівську громаду 10 мільйонів гривень, на Гостомельську громаду 10 мільйонів гривень, на Бучанську громаду 15 мільйонів гривень. Це дасть змогу територіальним громадам безпосередньо робити якомога швидше такі поточні ремонти, про які ви кажете. І, звичайно, що в нас на меті прийти до кожної оселі, до кожного будинку, який постраждав від російської агресії. А поки українцям треба гуртуватися і допомагати один одному, хто чим може. Поділитись матеріалами чи своєю працею, підтримати добрим словом і просто обіймами. Бо в єднанні – наша сила. Ірина Марків, Євгеній Камінський, подробиці, телеканал «Інтер» для марафону єдиних новин.